Я прокидаюсь, годую домашніх улюбленців, потім легкий сніданок, чай, будю сина, щоб вставав на уроки, бо з 9-ї починається онлайн заняття. Ну і все, син прокидається, я їду в клініку на роботу. Коло стола сідаю. Ветеринар я наразі в вільний від служби час. Основний час мій забирає військова служба. У мене є син, підліток, ми з ним живемо вдвох. Ми разом з самого початку повномасштабного і окупацію разом, все разом, тому він все це розуміє. А коли почалася війна, мені було 12 років. Зараз 24 лютого, це якраз у моєї сестри молодшого був день народження. Ми вже прокинулись в 4 ранку, хотіли вже надавати кульки, підготовлюватись до поздравлень. І тут ми чуємо взриви, і нас знайомий пише, що почалась війна. Ми швидко всіх розбудили, поки мама там з молодшою сестрою і сусідкою підготовлювали підвал, ми з татом поїхали в клініку забрати всі речі, щоб їх не вкрали. Якраз ми встигли виїхати, коли заїхали російські танки. Потім ми були вдома, відзначали день народження сестри. Вона маленька, не розуміє, ми робили все, як нічого не бувало. І почалися взльоти істребітелів і прильоти цих авіаракет. І ми спустились в підвал, і в підвалі ми пробули 52 дня. 52 дня. Страшно буває деколи. Коли тихо, не дуже страшно. Коли десь близько, я вдягаю бронежилет або на кухні, або ближче до підвала сиджу. Як я вдома, то я і в клініку повинен їздити і дивитися тварин. Є такі види операцій, які роблю тільки я, і хвороби, які лікую тільки я. Військовослужбовець – це командировки. От зараз я буду їхати на місяць в командировку. Діма буде або в дружини моєї колишньої, або у моєї мами. У нас сьогодні дуже погана погода. Дуже погано. Йде дощ, туман, холодно. Але для нас, як для прифронтового міста, це ідеальна погода. Ми всі любимо дощ, ми всі любимо туман, ми всі дуже-дуже любимо сильний вітер. Тому що тільки в таку погоду ми можемо більш-менш безпечно вийти з дому і не потрапити під скид ворожого дрона. Тому що в таку погоду дрони не літають, в таку погоду дрон не може летіти, бо його здує. Тому чим гірша погода в прифронтовому місті, тим краще для його жителів. А зранку люди, хто де працює, кому потрібно, до магазину, стараються всі зранку вирішити всі свої питання, щоб не наражатися лишній раз на небезпеку. Зачасту з настанням темноти або по-сірому, коли ранок, це 5-та, 4-та ранку, починаються обстріли. В принципі, по місту і по передмістю життя закінчується близько 3-ї, 4-ї, це вже мертве місто. Тут достатньо провести добу, пожити так, як живемо ми, тобто стандартне життя, якісь родинні питання, якась робота.
щоб зрозуміти те, що нам тут не зовсім солодко. Ми як їдемо на роботу, ми прощаємося. Ми не кажемо там до побачення. Кожна така наша поїздка може стати останньою. – 21-22 роки вже. За рулем, якби, постійно. Ну, багато їжджу, багато. В таксі лет 7, мабуть. Ну, года 3-4 до війни, от в ліс, якби. Постійне спілкування з різними людьми, навіть, ну, цікаво. Спочатку, коли Херсон освободили, це емоції, які просто не передати, коли наші заходять і ти просто світа нема, нічого нема, а дихати краще. От просто краще. Зараз вже оживає город. Багато машин, вже можна постояти в пробці навіть. Спочатку їздиш сам по дорогам, потім з'являються якісь чуть-чуть машини, там більше. Сказати, що ми, лінія фронту, кілометр з тої сторони. А Питер можна Питер називати? Город-курорт. Приїжджаєш на сутки, на всю життя запам'ятаєш. Я всіх приглашаю, коли навіть буває в Одесу, виїжджаю там на день-два по роботі. Не хочуть чогось, не хочуть. А у нас здесь ніколи не скучно. Оце у нас перший світофор, який почав працювати в Херсоні, от після всього. І от це до сих пор пам'ятаю, під'їхав до нього, став, красний світ, а я один на вулиці. Думаю, ну чого я тут стою? Здесь запустили кондитерку и возим там, и пацанам там, і по берегам відвозимо. Ну, тобто там, де працюють якісь магазини, ми туди їдемо. Відступаємо, коли вже зовсім складно. Там, де вже дрони літають, як мухи, а бусик туди просто там, к некоторым магазинам просто не під'їде. І його розоб'ють. І от залишаєшся, люди живуть, і це моє, я тут жив, і із-за того, що тікати від них я не буду, не хочу. Нас б'ють, а ми кричаємо, чи що, отак от як-то. Раніше якісь були плани, там, надо, там, як ми бігли всі там заробітки, зараз, виживання, ми більше живемо таким більш насиченим життям, тому що ми не знаємо, що буде завтра. Це буде завтра взагалі, або не буде, хрен його знає. От з торговою ходимо по магазинам, вона працює, починають прилітати десь 200-300 метрів від нас. Она берет заявку, я говорю, сейчас чекаем прилет, прилетает, мы идем в следующий магазин, она там берет заявку, и заканчивая заявку, мы ждем опять прилет, опять прилетает, все, мы садимся в машину, едем дальше. То есть мы працюємо, в принципі, процесу роботи воно не мешає. Я розумію, що це ненормально. У нас зараз херсонці. З високо піднятими головами завжди. Тому що приходиться завжди у небо дивитися. Сейчас вот даже вот просто остановились, я останавливаюсь уже возле дерева. Это даже уже входит, не знаю, в привычку. Скиды делать через ветки, це вже сложнее. Потому что здесь просто сафари на мирних. Оно ще коли пішки йдеш, то його чутно. От бачиш, під дерево або в під'їзд, якщо є куди забіжати, то в принципі заходиш, там чекаєш 10 минут, можна виходити, далі йти. А в машині його не чутно, тому це вже привичка. Встаєш постійно, щоб був
десь прикрити вітками, ну, якось так. Ми сьогодні їдемо з вами в приміщення громадської організації, Херсонська міська громадська організація, яка працює з родинами, що мають дітей з інвалідністю. Працюємо ми 15 років вже в Херсоні, але війна внесла просто категоричні корективи в формат нашої роботи. До нас сьогодні прийдуть на заняття 3 дітей, дітки, які можуть пересуватися самостійно, тому що в Херсоні велика проблема. І безпекова, і взагалі технічна проблема. Тому займаємося з дітками, які не можуть самостійно пересуватися або вдома, або такі за вимогою заняття проводимо. Більше зараз наша робота спрямована на батьків. 70% наших родин складаються з мами і дитини. Тому зараз ми більше працюємо з мамою. Ранок в Херсоні – це моніторинг обстрілів за ніч. Люди, які живуть в квартирах, виходять на балкон, в будинках в двір і прислуховуються, яка частина міста обстрілюється більше. І ти вже якось вибудовуєш свій початок дня, тому що бувають такі дні, коли взагалі не можеш себе примусити вийти, тому що це вкрай небезпечний. Більше стресостійкими херсонці стали. Перший урок – це, звичайно, окупація, а другий для херсонців важливий урок був після затоплення Каховської ГЕС, коли, розумієте, величезна частина міста просто в одну добу втратила взагалі все. Ми більше почали жити сьогоднішнім днем. Є кількість життя, а є якість життя. Більше стали цінувати саме життя в його якості. Я, наприклад, скажу, що батьки, які там відкладали якісь там святкування днів народження або свят там дітей, якось це нівелювалося, тому що війна, нема настрою. То зараз навпаки, дітям влаштовують свята, дітям дарують подарунки, тому що ми не знаємо, що буде завтра. От херсонці стали цінити якість життя. Ми притуплюємо гостроту реакції. Я дуже пам'ятаю чітко, коли після деокупації перші дні, у нас же зв'язку не було, і привезли так нам дівчата з Миколаєва воду, і ми розвантажували її. І тут прильот. І вони поховалися, аж у мене було таке, вони поприсідали, по-перше, біля машини, позакривали голови руками, а ми продовжуємо розвантажувати. І в них такі були перелякані очі на нас. Ви що, не боїтесь? Я кажу, дівчата, ми окупацію пережили. Коли ти пережив найбільший страх, то вже менший страх. Це вже тебе не так лякає. Розумієте? Чим далі, тим важче виїжджати. Тому що коли ти виїжджаєш з міста, в тебе тривожність піднімається в рази. З міста можна виїхати відпочити, якщо ти виїжджаєш з усіма своїми дітьми, рідними, друзями, собаками разом в одному, мабуть, вагоні потягу. От тоді ти відпочинеш. Коли ми тут на місці, ми, розумієте, ми чуємо. Ми знаємо, що тут відбувається. І, наприклад, якщо я знаю, що зараз там моя дитина в одному районі, а обстрілюється інший район, принаймні мене не колоте від того, що там моя дитина може попасти під обстріл. А коли я не в Херсоні, то я з телефону, з телеграм-каналів не вилажу. Я постійно моніторю, телефоную. Що там у вас? Бачите, яке розстояння? Хлоп і все. В окупації у нас взагалі було, так сказати, цікаво, яким я словом заміню. Ми на першому поверсі, на другому поверсі у нас був розшук ФСБ. Їх офіс. У нас були дуже такі конспіративні заходи в житті. Була вивчена легенда, хто ми такі, чим ми займаємося. Не можна було
згадувати слова громадська організація і психолог. Тому що це для окупантів-визволителей було просто як червона ганчірка. Так? Зняті вивіски всі, звичайно. Так, підождіть, я включу світ. О! Можна сюди заходити. Давай кота неси. Вчора був дуже сильний обстріл. З 5-ї ранку обстрілювали з усього озброєння, яке тільки було. РСЗО, артилерія, ну і все інше. Тому ми вчора з 5-ї ранку були всі в підвалі. Сьогодні вже пацієнти в клініці. 2560. Ось наш кот. Це вчора військові привезли. Ти його колола чим-то? Це вчора, да. Нема ж, тут треба фізраствора много, глюкози много. Тут до 10 тварин на день. Основна кількість тварин – це там, в той клініці. Тому що там є вся база для огляду, там у нас лабораторія, рентген, УЗІ і все інше. Перві тварини пішли після початку обстрілів. Тварини ще були не лякані. Там були частіше травматичні ампутації. Відривало кінцівки, відривало хвости, вуха, морди відривало. Тварин достатньо. Люди вивозять, люди викидають. Багато, дуже багато. І частіше всього, з моменту визволення, це все проходить за власний кошт. У нас тут міні-приют. Дети, ну-ка, бігом. Мій зайчик. Вони на прошлому тижні до мене тільки попали. Почали вже обробочки, готуємо к вакцинації дітлахів. Я одна пораюсь з цим. На жаль, бажаючих допомогти немає. Я не могла. Коли виїхали люди, вони побросали своїх тварин і ходила, годувала, надалі намагалася їх прилаштувати. Так от все переросло до такого рівня, що в мене вже так міні-притулочок. Багато асистувала ветеринарним речам, багато чому навчилась. Тобто надавати першу допомогу, коли теж привозять і вночі, і в будь-яке время суток тварин поранених. Тобто першу допомогу я можу надати, а далі завдяки Олександру Тарасовичу, який вже не можу навіть сказати кількість тварин, це велика кількість, він врятував. Це поранені, поломані, контужені. Я намагаюсь працювати таким чином, тобто заходи безпеки, тобто це перчатки або петля, щоб притримати тварину, або ризикувати, тим паче, коли собака потрапляє без вакцинації. Був випадок, була контужена овчарка, у нас в Чорнобаївці був дуже сильний обстріл, був приліт в дом і завалило 2 етажа, і вона агресувала. Потрібно робити було уколи. Тобто я коли її втримувала, зламала собі в результаті ребро, бо вона така сильна, що я не могла з нею впоратись. Під час потопу міста Херсону та Херсонської області тварин залишилось плаваючих, мертвих. Дуже велика кількість. Всі напрямки, всі зусилля були спрямовані на те, щоб максимально врятувати собак з води, познімати з криш. На жаль, траплялись випадки, що деякі волонтери з інших міст приїжджали, попіарились, врятували там тварин начебто, привезли на Україну Чорнобаївку, їх вигрузили і викинули. Тобто цими тваринами потім займалась я, відловлювала, рятувала, шукала, куди їх прилаштувати.
Херсон. Перші огляди на блокпостах, мій перший огляд на блокпосту був хвилин 20-30 по холоду на колінах роздягненим. Я стояв на асфальті на колінах під автоматами, тому що я маю татуювання і на мені шукали нацистські татуювання. Але нічого не знайшли. Оце такий в мене був перший досвід знайомства з російськими військами. Перші мітинги, наверное, они были в шоке, что те с автоматами совсем, и народ выходит, поставил им этот веночек перед ними, перед военными с автоматами, и желает им недолгого и несчастливого життя. И максимально вот, передавая координаты, описываешь там, що є, що це, там, які там у них БТРи. Ну, не підсвічувати це навіть не обсуждалось. Треба, там є багато русні, значить треба, щоб туди прилетіло. Треба було робити і якби нехрен було сюди приходити, щоб вариант был, что, ну, могут принять, как бы, потому что, ну, все равно, что ты через мессенджеры передаешь, да, там, удалял, кому передавал, там, чисто номер помнил, наизусть. Ну, в итоге получилось, в центр мы поехали, ну, а получается уже не мене, а товарища, он тоже передавал координаты, и они уже вели, уже там, прослушивали его телефон, там его мессенджеры. Ну и прием уже был со стрельбой, со всем. Оце отут нас приймали. Мы приехали тут навстречу. И вот это они оттуда заезжают. На двух, наверное, машинах вылетают с автоматами. Но Эмиль сразу побежал в ту сторону. И все за ним, и в него же стреляли, как бы, а я отсюда просто ушел в сторону. И как бы я обошел, я бачив, что вони возле машины, я уже обратно возвращался, пытался увидеть, де Еміль, де, ну, живий, не живий, ну, короче, вообще не було зрозуміло, что это. Они вот уж возле машины крутились, пришлось идти до родителей, как бы ему сказать, его родителям, что за ним погнались, бо я так и не смог сказать им, что в него стреляли. Бо не знав, як вони, ну, такое родителям говорить, это... І вже туди приїхали тоді эти, і там мене прийняли, ну, і там вже більш-менш розібрались, що, ну, він живий. Вони, коли забрали, кинули в багажник, повезли к Антоновському і, як би, кажуть, якщо тобі нема що нам розказати, ну, как бы, ну, нам проще тебе застрелити, чем кормить там этот, ну, у тебя там скільки это. Я говорю, пацаны, ну я не знаю, що мені вам розказувати. Я вон пивом торгував на ринку, я говорю, що мені вам розказувати. Глаза зав'язані, босиком, вот это ж нога, ну, практично стать не можеш, не знаю. Стоїш, как бы, і, ну, ждеш, вистрілять, не вистрілять, ну що вже зробиш. Ні, вони обратно в машину закинули, повезли вже обратно в этот, ну, уже на Железняка. Вытянули, вот уж первый день часов 5, наверное, били, там, на коленях прыгали, там, ну, такое. Я уже, в принципе, меня полу занесли в эту хату, там, в хате не, ну, на полу просто, мы все там лежали на полу. Занесли туда, у меня как бы колено выскочило. Ну, уже как бы им говорить, ну, нельзя такого, как бы. Они только будут этим пользоваться. Как бы вставил себе колено, пока валялся, пока больно было сильно. Ну и так тут привели, как бы отоспались, говорят, утром опять придем бить будем.
Ну, как бы ожидание такое себе. Ну, как бы вывели, там, подключили к электричеству. Размяли, зарядили, в принципе. Током били долго. Вот сейчас 1,5, наверное. Потом уже устав. Кажу, а что Путин, говорю, полез сюда, у ФСБшника. Они бросили бить и ушли. Думаю, блин, что так. Ну, было сразу спрашивать, может, они и не били, сразу ушли. Ну, долго я щось. Перших недели 2, наверное, грамм 150 макарон давали на день и вечером чаек. А с нами там стреляны, ну, у пацика было, наверное, штук 5 пуль. В ногах, в этой, он то, ну, как бы температурил вечно, этот. И вот мы, а со мной, с нами там еще поп был один. И вот мы с попом по пару ложек, это макароны, тому ж, ну, ешь. Как бы мы тільки со свободы, еще есть там подкожный жир. Да, ну, было, что потом через там 2 недели встаешь, в глазах потемнело, пошел до туалета. Вернулся, лег. Ну, как бы сил, ну, не было. И так десь 2 месяца вообще непонятки. Ну, потом выпустили. Ну, я так думаю, что повезло очень сильно. У них дела были, скорее всего, в этом в суде в нашем. И туда Хаймерс прилетел. Ну, разнесло этот. У меня где-то после того, как уже Хаймерс прилетел, открывается это, и меня спрашивают, это что ты здесь сидишь? Я думаю, ну так себе вопрос, как бы. Я говорю, не выпускаете. Он просто сошел с шокером, каже, говорит, ты еще пошути. Я говорю, ну, это. И как бы повторно они меня потом уже, говорит, предпоследний день вызвали на допрос. И как бы, за что тебя задержали? Я думаю, ну, в принципе, нормально так. Говорю, знал и не сказал. Ну все, завтра выйдешь. Я думаю, ну, ладно. Ну, так вот, ну, видимо, это вот с тем связано, что просто, ну, все документы, все это, у них там ротации были постоянно. То одни приезжали, одни принимали, другие били, как бы. И там был вопрос, ну, чистого ограблений. Вот пришел домой, денег нема, компьютера нема, там плазма была, видно, уронили. Я думаю, на кровати лежит, ну, на стене была прикреплена. Думаю, а что на кровати? Включаю, а там полоса. Видно, уронили, полоса уже, ну, плазма не понадобилась. Ну, как бы освободители, как прям молодцы, освобождали. Ну, туалет оставили, здесь я ничего не скажу, унитаз есть, все нормально. И вот это выпустили на Железняка, а там через дорогу был такой маленький магазинчик, там кофе продавали и сигареты, а меня плохо обыскали, в кармане 300 гривен было, ну, в шортах. Это конец сентября, я в маечке, в шортиках, тапочки мне там хлопцы якісь дали. И я вот это ж бомж с бородой зашел в это, говорю, дайте мне кофе и пачку сигарет. Как бы вышел, что оно будет дальше, там, что там дома, что там это, ничего не понятно. Ну, здорово, есть кофе, есть сигареты, можно начинать дальше. Ну, це, наверное, вот у всех украинцев вот так вот, что мы падаем, но все равно что-то это надо делать дальше. И будем делать. Тут у нас були орки. Комунальне підприємство їх не було. Такі друзі з'явилися, чоловік і дружина із Луцька. Це як тільки нас деокупували, ще не було в нас світла і води, нічого не було, зв'язок тільки з'явився. Настільки нам допомоги привезли, це просто. Оці меблі вони нам привезли, кухню, меблі там в кабінет психолога. Вони кожній родині закупили дуже багато ковдри, подушки, у нас же цього не було де прати, постільне, продуктів стільки нам завозили. І навіть брикети паливні. Там на 1 мільйон гривень тільки паливних брикетів завезли родинам. Під час окупації у нас тут жила одна родина наша. Їх передмістя дуже сильно обстрілювали. І треба було десь заховатися, поки знайдуть де жити. Вони жили тут. Але тут не було шуму, не було душа, не було кухні. І я дуже хотіла зробити так, щоб можна було в разі чого тут якийсь час пожити.
І от завдяки цій родині з Луцька ми змогли облаштувати тут все. І пральню, і душову кабіну, і кухню. Тут у нас є плитка електрична, тобто можна навіть щось приготувати їсти. Ну, таким чином. У нас була конспіративна квартира. Туди були вивезені документи, вся документація з організації. Ми переховували в цій квартирі 2 місяці родину, яку розшукували росіяни, поки вони, з'явилася можливість їм виїхати. Я ж волонтер з 14-го року. Що було в Херсоні з волонтерами? Майже всі волонтери пройшли через підвал, через тортури, через катування, тому що яка була мета? Зібрати персональні дані з усіх херсонців для того, щоб їх використати під час проведення референдуму, який вони тут проводили. І їм треба були списки довести, що херсонці проголосували за Росію. І плюс потрібна була картинка. Тому гуманітарну допомогу вона була і заборонена. Це була підпільна діяльність, тому що треба було, щоб вони йшли до росіян, розумієте? Потім вже в Херсоні було, ми вже трішечки застали, коли вже і гуманітарну допомогу у них можна було отримувати тільки при наявності російського паспорта. Тобто вони такі умови створювали, щоб люди були вимушені отримувати російські паспорти. Тому, звичайно, такі, як ми, хто людям допомагав, ми дуже сильно заважали. У нас є, наприклад, там інша громадська організація, яка вся організація, вони всією організацією прийшли до росіян і попросили про допомогу. Були зняті сюжети, були фоторепортажі по всім телеграм-каналам, як російська влада рятує родини з дітьми з інвалідністю, там вже діти дорослі з інвалідністю, що ми кожен тиждень, там кожну неділю ми їм привозимо продуктові набори. От. Був такий прям організований приклад. І у нас потім були дуже емоційні зустрічі з ними. Вони майже всі виїхали, там, якщо брати поодиноко, а так ті, що залишилися так, але вони тут, але мене моє самолюбство тішить те, що вони, принаймні, міська адміністрація, міський бюджет перестав їх підтримувати фінансово після того, як ми надали цьому розголосу. 40, скільки, 70? І там ще. Все зроблено. У мене дитина попала під обстріл. Соня, де ти? Де ти? Де ти? Де ти? Кого ти де ти в підвалі? Сонь, у тьоті Лілі машина де? Там? Я поняла, ну ти а де прилетіло? Я поняла, у кого ти. Я поняла. Хорошо. Все, давай. Центр, самий центр. Гради. Не виходьте, там гради. Привіт, Сергій. Покажи зараз. Ти вдома? Смотрите аккуратно, тут гради. Да, виліти. Куди прильоти, не знаю. Слушайте. Дивіться внимательно, да, давай. Це ми тут зараз будемо знімати спиці. Собачка після дорожньо-транспортної пригоди була прооперована місяць тому. Тепер знімемо зараз металоконструкцію і все. Це безпритульна собака, якою опікуються ці люди. Вони годують безпритульних, лікують там. І це було
дорожньо-транспортна пригода. Собаку збила машина, ну і уїхала. Вони її привезли, і тут уже собака оперувалась. Такі випадки дуже часті, тому це один із таких випадків. Всі їздять без правил тут, тому що більшість людей дивиться в небо, ну, щоб не піймати скид. І всі їздять з великим перевищенням швидкості з тих же причин, щоб не потрапити під обстріл. Собачка тепер буде жити довго і щасливо. Тут клініка працює кожного дня у нас, без вихідних. Тут у нас більш ширший спектр. У нас тут рентген, обстеження, всі види хірургічних втручань у нас. Ну і все інше. Лікування, обстеження. Все? Да, все, Сереж. Живите. Алло. Все хорошо. Все, давай. Зараз дуже тяжко з лікарями. Ну, у нас штат повний, у нас і УЗІ-лікар є, і рентгенологи, а з лікарями тяжко. Наразі в цій ситуації ми тут всі однакові. Ну, тобто і заради людини, і заради тварини ми тут ризикуємо зараз усі однаково. Обстріли тут були дуже часті, із-за цього ми зашили вікна. Тут було декілька дуже масованих обстрілів з РСЗО. Тут навколо нас розбиті житлові будинки в дворах. Тут коло клініки зовсім нема нічого. Там ні балконів, ні вікон. І дрони тут вчора бомбили. Були операції під обстрілами. Попросили допомоги люди, які виїхали. І лишили собаку в Антоновці біля мосту. Ну, житловий будинок. То я поїхав туди. Тварину годувала сусідка. І через деякий час нашийничок, який був на собачці, просто вріс їй в шию. Ну, від того, що собака росла. Тому довелося цю собаку стріляти, ну, з шприцемета, і почався мінометний обстріл. Собачку я там вже прооперував, практично лежачи, в бронежилеті, в касці, і оттуда виліз. Кожен з нас розуміє, що така поїздка може стати останньою. Затоплення знов таки ж застав мене в Дар'ївці, там де я мешкав. В перші дні почала дуже підійматися вода і потрібна була допомога зразу усім. Тому ми, і я, і колектив нашої клініки весь в перші дні виходив на воду. У нас були лодки, ми виходили на воду, відловлювали тварин в різних районах міста. Стала наша клініка перевалочним пунктом для топлених тварин. Сюди звозили тварин, топлених, мокрих. Ми їх тут приводили до тями, підліковували, годували. Ну і з волонтерами з усіх міст України вони роз'їжджалися. Але, на жаль, навіть в таку тяжку ситуацію для міста, ну і для містян, і тварин, знаходились волонтери в нас не дуже порядні. Ці люди просто приїжджали, забирали тварин, знімали тут фільми, розповідали про тяжкість ситуації. Вивозили тварин за стелу Чорнобаївка, тоді ще там не було блокпостів і всього іншого. І тварин просто випускали і поверталися за новими тваринами. І буквально за тиждень територія від Чорнобаївки до Посад Покровського перетворилася на дике стадо кинутих собак та котів. Ці собаки дикі, голодні, почали вже забігати в села,
красти в людей птицю. Про Херсон забувають. Про Херсон ніде не пишуть. У нас немає потопу, у нас немає ядерного там вибуху і всього іншого. Тому Херсон вже не цікавий. Тому так як раніше вже не допомагають ні тваринам, ні людям. Так само куча хворих тварин, так само безліч кинутих тварин, які сходяться в поля, в передмістя на позиції, котрі там хворіють, котрі там казяться, атакують військових. Тобто, нічого не змінилося. Наразі, що в нас головне в Україні, це хороший контент, тому що є іноземні спонсори, частіше всього, яким потрібно, як кажуть, хліба і зрелищ. Вони дають якусь дуже малесеньку суму грошей, а на цю суму треба відзняти там 10-серійний серіал, желательно з трупами. А якщо ще це твій труп, то ти взагалі красавчик. Щоб було побольше крові, щоб десь на руїнах Антоновського моста, желательно, і щоб тебе на кадрі зняв снайпер. От тоді ці деньги підуть в діло. А так ні. Я ж кажу, нікому не інтересно більше. На сьогодні робочий день закінчено. Нема і, певно, не буде такого поняття, як спільне горе і спільна війна. Херсонці, ті, що залишились, це люди, які і тримають місто. Тримають місто і не дають йому перетворитися на зону відчуження. Це люди, які намагаються навіть в таке тяжке положення, в такий тяжкий час виживати, працювати. Ми не даємо місту задихнутись і перетворитись на сіру зону. Скільки у вас дітей? 3. Алінки 18 років, Маринки 15, Тьоміку 9. І вони, так вийшло, що перед війною ще виїхали, тому було, якщо б діти здесь були, я б поїхав би в перший день. Таке їм чути, зовсім не потрібно. Діти в порядку. Тому, поки війна не закінчиться, я звідси не вийду. Нас б'ють, і що ми будемо? Я буду тікати звідси? Ні. Хотілося б ужасно, щоб вони вже більше ніколи не хотіли лізти не то, що на українському, ні на кого. Тому що туди, куди вони приходять, там розруха, там війна, там народ страдає. А так розвалить їх раз і все, і весь мир буде знати, що диктатура веде тільки к проблемам людей, к смертям. На жаль, не скрізь люди усвідомлюють, що це таке. Залишається дуже багато людей, які вважають, що окупація – це просто поміняли прапори. А це не просто поміняли. Окупація – це цілодобовий, постійний страх. Тому що ти повністю безправний. Ти взагалі ніхто. Ти ніхто.
Тобі дуло на тебе навели і все. До мого сина підійшов п'яний військовий, обійняв його і каже, скільки тобі лет? Малий, 15. О, так тебе вже можна в Росгвардію везти, в Суворовське здавати. Що ти тут делаешь? С мамой приїхав. Ну давай, пошли, поедем, пацан. Нічого, ти високий, смотри, давай. В Суворовське, в Росгвардію. І от уявіть стан моєї дитини і мій стан. І я розумію, що його можуть забрати, посадити в автівку і повезти. І нікому ні моя згода, ні там мій протест, нікого це взагалі нічого не цікавить. Все, вони так вирішили. Ви розумієте, це просто, це скупчення, це така концентрація людей-садистів, це така концентрація людей, грабіжників, злочинців. От просто колосальна концентрація. І ти дійсно з ними постійно знаходишся в стані страху. Міни летять там на відстань, здається, 14 кілометрів, да, плюс-мінус. І міномети, вони легкі, їх виносять, вони виходять з мінометами навіть з човнів стріляють по Херсону. І принаймні такі габіони можуть врятувати від осколків. Тому от зробили такий майданчик. Зараз тут саме так попали, що дітей нема, а так все одно дітки бувають. Приходять все одно якісь активності у дітей проходять. Що, в нас тут є пісок чи нема? Можна заглянути? Є. Бачите, іграшки навіть є. Пасочки навіть діти ліпили. Це від котиків закрили. Що, покатаємося?